Боже! Да-да. Боже, дякую тобі, що врятував нас. Да. Як же ж гарно. А що тепер, Господи? Плодітесь і розмножайтесь. О, це я люблю. А ти знаєш, як дитя, дитяточку, да? Ной, да. Ти будеш отцом-основателем нового покоління людей. Я готов, Господи. Скажи, будь ласка, а хто я по національності? Ти хахол. Дякую, Боже, що не москаль. Ной, да. Тепер ця земля твоя. От видиш ту гору? Ту? Ну? Це твоя гора Гаверу. Гаверла. А видиш ту реку? Ту? Ту. Це твоя река Дніпр. Моя? Дніпр. А, Господи, а що то за полуостров? Це не важно. А, ну забили про нього. Да. Господи, скажи, будь ласка, а полезні іскопаємо на цій землі є? В смысле? Я тобі поясню. А от, наприклад, мамка моя, мамка, теща моя, це безполезна іскопаємо. Да. Ну, досить. Ну, досить, все. Досить. А от нефть є? Нет, нефть будет у арабов. Ну, добре. А газ є? Газ будет у русских. О, а ці як його, брулики? Брулики будут у африканцев. Господи, а що ж це за земля така, на якої нічого нема? Ця велика земля називається Україна. Да. Значить так, тварі, тобто жінки і тварі, значить так, собираємося і впливаємо отсюда. Це все розвод, обманув нас. Стоп. Ой, я дам тебе брулики. Мало брулика. А чого? Та подожди тих, ну. Я дам тебе нефть. І ще? Дам газ. Ах, ти Господь Бог, а не розумієш нас? Нічого нам не треба давати. У нас така душа. У нас отаке серце. Нам нічого не треба давати. Ми самі можемо тобі віддати. А що ж ви можете мені віддати? Забери маму. Як це мама? Так, забери маму, і тоді я туди стою. Помолчи, розумієш? Ти, брат, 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 ти, брат